Від ідеї до реалізації проекту. В умовах децентралізації актуальності набуває культурний розвиток об'єднаних територіальних громад. Як не загубити національну ідентичність та отримати гроші на практичне втілення культурних ідей, говорили в Івано-Франківську. Тематичний семінар організував Український культурний фонд. Коли ми говоримо про розвиток культури, ми говоримо про ті можливості, які відкриваються для громад. В зв'язку з тим, що ми маємо дуже багато культурну спадщину, ми маємо архітектурні пам'ятки, які занесені і в ЮНЕСКО. Ми маємо, кожна територія, кожне село має свої такі особливості, про які треба, щоб світ знав. І на цих особливостях мають ґрунтуватися можливості для розвитку цієї території. Тому що, якщо ми говоримо про туризм, про розвиток туризму, то турист приїде не тільки для того, щоб щось з'їсти або половити рибу, або просто відпочити. Нині рекордним по фінансуванню в Україні став проект створення парку в селі Старуня, що в Богородчанському районі. Його вартість близько 4 мільйонів гривень. Тамтешня громада стала переможцем конкурсу культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження». Проте майже кожен другий проєкт, що претендував на державне фінансування, був забракований через неправильне оформлення заявки. Найважливіше – це вибрати ідею. Тобто перший етап – це як вибрати ту ідею, яка б могла би стати конкурентною перевагою на вашій території. Як побачити її цю? Да? Дуже багато прикладів є, де застосовується, наприклад, у нас прекрасні музеї, але якщо туди застосувати креативну індустрію, яка би показала цей музей і мала би нове дихання, це зовсім інше було би представлення, яке цікаве на сьогоднішній день. Далі. Є багато нематеріальної спадщини, наших пісень, наших байок, наших, ну, скажімо, навіть речей, вишивка, яка тут, саме в регіоні Івано-Франківської області. Проекти культурного розвитку громад покликані віднайти та виявити автентичні та мистецькі особливості сіл та ОТГ, а відтак презентувати їх на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.